Купити канцелярські товари дітям загиблих на війні військових та покласти в спеціальний кошик можна у будь-якому магазині однієї з мереж канцтоварів Хмельницького, розповідає продавчиня магазину Аліна Трамбицька. Сьогодні у кошику набори для першачків, олівці, ручки, зошити. Долучаються, купують, навіть маленькі дітки. Вчора приходила жіночка з своєю маленькою дитиною, показувала дитині приклад, що потрібно робити добро. Адже добро врятує світ. Така допомога не буде зайвою сім'ям загиблих на війні військових, каже волонтерка Анна Маєвська з Хмельницького благодійного фонду «Волонтери Поділля». За її словами, один із напрямків роботи фонду – допомога родинам загиблих військових. Допомога в боксах, це може бути одяг для діток відправляли, чи побутова хімія, чи звичайні харчі, які, направду, не всі сім'ї загиблих перебувають в рівних умовах. Є сім'ї загиблих, які до цього часу не можуть поховати своїх чоловіків, вони не мають цих відповідних виплат, і вони зараз залишилися один на один своїм горем. Частина цих сімей – це вимушені переселенці з Маріуполя, які сьогодні нас в Хмельницькому шукають можливість вижити. Співорганізаторка акції «Майбутні нації», керівниця відділу маркетингу однієї з мереж магазинів канцтоварів Альона Гнап розповідає, акція стартувала 1 липня, триватиме до 30 серпня, і це один із трьох напрямків проєкту. Перше, це наша компанія взяла під опіку 50 дітей, яких ми забезпечуємо канцтоварами. Але, на жаль, цих дітей щодня все збільшується і збільшується. Тому другий вектор розвитку ми залучилися підтримкою мерії, волонтерів Поділля і створили сайт, на якому також можна в онлайн-форматі задонатити, якщо немає можливості прийти до нас в магазин. За її словами, на сайті можна зробити благодійний внесок на суму від 50 гривень. Каже, департамент освіти надав список без прізвищ та особистих даних. Департамент освіти вирішив не розголошувати імена цих дітей, і це є це нормально, це правильно. У нас є список, скільки дітей кожного віку, хто йде в який клас, дівчинка це чи хлопчик. Там, звичайно, немає якихось там специфічних вподобань, але ми будемо вибирати трендові і якісні класні канцтовари. Наразі в списку дітей 60 школярів, які втратили когось із батьків на війні і які на 1 червня були зараховані в навчальні заклади Хмельницького, каже Анна Маєвська. У нас є люди, які цим займаються, це живе спілкування, ми не ліземо в душу. Діток 60, ця кількість, на жаль, кожного дня збільшується, ми не можемо кожного дня їх додавати, але цих діток ми теж не залишимо. Адже насправді перша мета проекту – це не матеріальне забезпечення, це знак уваги для того, щоб ці сім'ї розуміли, що вони не залишені, вони з нами і ми готові їм допомагати. За її словами, скільки і чого вже зібрали завдяки благодійним внескам і покупкам хмельничан, рахуватимуть ближче до завершення проєкту «Майбутні нації». Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.